Пане Вікторе, ну для вас, як для релігієзнавця, мабуть, що першим питанням має бути реакція саме очільника Російської православної церкви, патріарха Кирила, який сказав, що зараз бомблять, власне, Україну, тому що Донбас не хоче гей-парадів у себе на площах. Як відреагувати на таку реакцію очільника Російської православної церкви і взагалі, чи це зараз ще церква? Я думаю, що патріарх Кирил перестав бути і не тільки паном і отцем для української пастви. Він перестав бути взагалі християнином. І взагалі навіть ті, хто не дуже на його рахунок, так би мовити, мав добрі наміри і мав добрі сподівання, він перевершив їхні надії і довів, що падіння не буває до середини, а тільки до кінця. Звичайно, що такої сервільності і такої запопадливості антихристиянства не виявляв навіть жоден з його попередників. От було він 16-й патріарх московський, до такої низості, я думаю, що не дійшов. Хай мене, можливо, поправлять історики, але я навіть серед радянських патріархів не бачив такої низості і такої поведінки, яку продемонстрував патріарх Кирил. Я думаю, що московський патріархат перестав бути церковною одиницею. Я думаю, що жодні його внески в Всесвітню Раду Церков, в Європейську конференцію церков не можуть виправдати присутність цієї церкви, цих організацій. Я думаю, що всі церкви, які вважають себе християнськими і які знають, що таке Євангеліє, так, і які читають Євангеліє, читають ближнього і взагалі слова Христа, вони не можуть знаходитись в одній організації з московським патріархатом. Пане Вікторе, ще одне запитання з вашої ласки. Ну, скажіть, будь ласка, а чому патріарх Варфоломій Вселенський мовчить, скажімо так, на мовчання, на те, що говорить патріарх Кирил? Патріарх Варфоломій вже достатньо чітко висловлювався з приводу і самого Кирила, і його помічника митрополита Іларіона Алфєєва. І патріарх Варфоломій достатньо чітко продемонстрував, що він з українським народом. Так? Я думаю, що питання взагалі місця московського патріархату в системі Вселенського православ'я вже найближчим часом постане, так? Його тепер не врятують ні мільйонні подачки на собор Святого Сави в Білграді, ні оце підгодовування Антіохійського патріархату, ні жодні його союзи з російським ФСБ, розвідки. З усією цією машинерією, з якою вони намагалися зупинити Томос для українського православ'я. Я думаю, що це впрощену неділю, ця його, дозволу сказати, проповідь, вона просто поховала. Вона увійде в підручники з історії християнства, як відвалюються від християнства куски, які виявляються не християнськими, а буквально диявольськими. Ну що ж, пане Вікторе, я вам дуже вдячний за те, що не дивлячись на такі умови, які зараз є у вас щодо зв'язку, все ж таки знайшли можливість вийти в ефір. Хай вас і ваших рідних береже Господь, і слава Ісусу Христу. Слава навіки, Сергій, слава навіки.